8 лютого церква сьогодні згадує у календарях преподобного Ксенофонта, а також дружину його Марію і синів їхніх Аркадія та Йоанна. Святий Ксенофонт був великим достойником у Царгороді. Чоловіком багатим був на всякі достатки, а ще багатшим на чесноти. Дружина його звалася Марія, а два сини – Аркадій і Йоанн. З дитинства відзначалися великим благочестям. Була це справжня християнська родина. Коли ж сини подалися на навчання до фінікійського міста Верит, їх корабель потрапив у бурю, яка його розтрощила. Обидвом юнакам і їхнім слугам вдалося спасти своє життя, але море викинуло їх в різні місця. Так що кожен думав, що спасся лише він один, а решта всі загинули. І так у великому жалю Йоанн і Аркадій і всі їхні слуги, не знаючи нічого один про одного, вступили до різних монастирів. Занепокоєні родичі, не маючи жодної вістки від синів, послали до міста Верит вірного слугу. І той довідався, що корабель затонув, їх сини загинули в морі. Упали бідні батьки на коліна і поклалися на Божу волю. Йому жертвували вони свою печаль і своє сирітство. А потім за Божим об'явленням поїхали до Єрусалиму поклонитися святим місцям, де страждав Спаситель світу. І тут за допустом Бога, з допомогою одного старого монаха, вони знайшли обох синів. Яка була радість батьків. В історії цих святих, дорогі в Христі, брати і сестри, зворушує те, що вболіваючи, переживаючи таку велику втрату, вони довірилися Богові. Тож і за їхнім прикладом ми вчимося в наших дилемах, проблемах довіряти Богові своє життя.